Я Наталя Поляниця, кореспондентка Суспільного, Хмельницький. Ми зараз перебуваємо у селі Гараївка Старовшицької громади Хмельницької області на подвір'ї однієї з садиб, яка займається зеленим туризмом. Поруч зі мною Сергій Толстіхін. Він експерт розвитку туризму у громадах. І сьогодні ми поговоримо про зелений туризм в умовах війни. Отут ще з нами є поруч кошеня, яке зветься Пацанчик, і ми спробуємо разом з ним провести це інтерв'ю. Я вітаю вас, Сергію. Доброго дня. Святе літочко на вулиці, тут так затишно, хочеться відпочити душею, тілом, дійсно якось розслабитися і психологічно, і морально, і фізично. І літо цьому сприяє, але маємо реалії війни. Ви людина, яка і займається зеленим туризмом, і вивчає його, і розвиває його. Я хочу дізнатися у вас, які ж особливості зеленого туризму от саме в цей період, коли в Україні йде війна. Першою рисою цього нового сезону в лапках, так, було те, що по суті ми всі гравці туристичного ринку розуміли, що туризм гаплик цього року. Війна не до туризму точно. В перший же день війни я дав оголошення, що ми можемо безкоштовно прийняти дві родини. У нас було дві кімнатки, дві родини. І ясно, що питання якогось там заробітку, туризму, відійшло на другий план абсолютно. Ось. Натомість зараз, коли вже пройшло 3 місяці, по суті, війни, і настало вже літо, хороша пора, я відзначаю, що туризм є. Для мене це певне здивування. Так? По-перше, завдяки нашим героїчним захисникам, які тримають дуже потужну там ситуацію, тут у нас відносно спокійно. Хмельницька область, вона перебуває у такій тиловій зоні, так би мовити. Так. Приїхало досить багато переселенців, і місцеві так само люди вже потихеньку починають їздити. Пам'ятаю перший дзвінок, який був ще, я не пам'ятаю, здається, кінець березня, по суті, ще до туристичного сезону, зателефонувала дівчина з Чернівців і спиталася, чи ми для туризму здаємо кімнатку. Я був здивований, кажу, туризму? Війна на вулиці. Вона каже, ось, Сергій, знаєте, я вже 1,5 місяці не вилажу з волонтерського штабу, у мене вже дах їде. Дуже хочеться приїхати тільки на 2 дні. Відпочити. Це був перший сигнал, що я зрозумів, що все ж таки, можливо, туризм буде. Uh-huh. Людям треба перезавантажитись від постійного напруження, пов'язаного з війною. В кого що? Хтось волонтерить, допомагає, хтось на фоні цього новин постійних. Так? Тобто люди втомлюються передусім морально. Звісно, хороша погода, вона якби спонукає десь трішки вирватися з міста. Навіть, щоб добре воювати нам тут в тилах, так треба робити час від часу певне перезавантаження. Так влаштований всесвіт, так, ми мусимо спати щодня. Отримати нові сили, так. Інакше. І я зрозумів, що туризм цього року буде, він вже досить активно почався. В нас вже було декілька туристичних груп. Відзначаю, що є туризм. Єдине, що я би сказав, що певною специфікою цього року є те, що ми, наприклад, в себе на садибі запровадили правила, я б назвав так, туризм без веселощів. Той зелений туризм, який був у роки мирної території та України, і цей період, коли вже повномасштабне вторгнення Росії в Україну, є велика різниця у чому? Раніше гучні якісь забави, можна сказати, дискотеки, якесь таке святкування, знаєте, люди приїхали, сміяться, веселяться, було норм. Цього року, я вважаю, це трошки недоречно. Знаєте, коли щодня приходять звістки в фейсбуках, що там хоронять того, в нас в сусідніх селах гинуть хлопці з сусідніх сіл, яких хоронили, а тут по садибах, наприклад, хтось веселиться, воно не те. Тому ми запровадили таке правило, що пізнавальний туризм – так, якийсь такий краєзнавчий – так. Має бути певна скромність, ми запровадили правило, що в нас нема музики. Тобто, якщо ми вечором собі спілкуємося, обмінюємося досвідом, щось ми згадуємо, то я, як правило, стараюся, щоб ми все ж таки пам'ятали, завдяки кому ми тут сидимо і відпочиваємо, що є зараз в цей момент захисники, яким зовсім і не до туризму, і в них смертельна небезпека, і вони нас захищають, щоб ми могли займатися і розвивати туризм. А люди є різні, як вони на це реагують? Всі розуміють. Я думаю, їм теж не до таких прям веселощів. Хоч необхідність перезавантаження є,
А от веселощами, що я думаю, що люди готові обмежитися. Угу. Чи є якесь певне стратегічне спрямування в тій самій Старушицькій громаді відносно розвитку зеленого туризму саме в цьому сезоні? Я регіональний директор спілки сільського зеленого туризму Хмельницької області. Ми цього року хотіли, по-перше, оновити наш туристичний маршрут, туристичну карту, яка називається «Легенди Понизя», випустити «Легенди Понизя 2.0». Додалось трохи туристичних гравців, збільшилась кількість садиб, появились нові послуги, там велопрокати. Звісно, під час війни була пауза, ми припинили, але власне зараз, побачивши те, що туристи їдуть, ми повертаємося до цієї роботи і незабаром презентуємо оновлену нашу туристичну карту нашої громади. Це основне. Ясно, що є досить багато переселенців, проживає, як більш централізовано, наприклад, в санаторії Староушицькому або в територіальному центрі, так і по садибах, так і по звичайних людях. Тобто люди навіть свої хати там дають чи кімнати. І на початку був певний парадокс. Люди там місяць жили в Староушиці і навіть не знали, що таке Бакота. Тут пів України їздить на Бакоту, а переселенці не знали. То було місцевою владою організовано пару, власне, таких брали шкільний автобус і людей везли на Бакоту, чи там навіть в Кам'янець возили, показували. Ось, тобто з'явився той так званий переселенський туризм. От дуже, дуже, до речі, цікаве таке поєднання двох слів – переселенський туризм. А що він з себе уявляє? От дивіться, в мене нещодавно були туристи з Луганська і з Донецька. Ну, туристи, переселенці. І те питання, в умовах мирного часу, чи ці люди звідти би добралися сюди, я сумніваюся. А виходить так, що в нас зараз живуть люди з Краматорська, вся східна частина, вона тут живе. І вони цю територію відвідують. В мирний час, навряд чи вони аж так от через всю Україну би сюди доїхали. Окей, ми переможемо, закінчиться війна, а люди будуть знати про цю територію. Люди будуть нести в серці тепло до цієї території. І при першій ж нагоді розкажуть своїм друзям звідти, що тут така от класна Бакота в нас є, таке класне Поділля, так? І вони зберуться і колись знов приїдуть там сюди, а ми відповідно там до них поїдемо. Тобто, що зробила війна? Вона примусово. Пам'ятаєте, колись було західняки, східняки, тобто якось так трошки було. Війна нас переколотала всіх в одній банці, так? І ми дійсно стали такою досить вже змішаною однорідною масою, однорідною нацією. Ось. І, власне, переселенський туризм, коли ті туристи в лапках, бо вони ж мета їх появи тут не був туризм, а так, переселення. Так, але вони зараз туристичною метою вже відвідують цю територію, а це тільки плюс для громади. Вони будуть амбасадорами нашої території на сході України. Зелений туризм, екотуризм, сільський туризм, можна говорити по-різному. Що зазвичай пропонуєте для відпочинку людей? І що цього року особливо буде користуватися попитом? Характерною рисою, дуже такою виразною початку цього сезону, це є велотематика. Я не знаю чому, але у нас 6 вихідних поспіль є велосипедисти. До харчування залучаємо нашу зірку, нашого села, мою легендарну подружку Бабу Дуню, яка робить кольорові вареники, припалену грибну юшку і рибну юшку, різні такі цікаві смаколики. Близькі з Дністра, тобто купання, рибалка, це все є. І мені здається, основна наша така, можна сказати, перевага – це певна неформальність і душевність. Чому вона? Вона полягає в тому, що я не трактую це місце як якийсь такий, знаєте, бізнес. Тут слово «бізнес» воно як мінімум друге, то й третє. Перше – це все одно наша хата. Ми тут живемо, кайфуємо від цього. І ми не проти, що до нас якісь люди цікаві прийдуть і тут й заночують. Ми в Європі, коли їздили на великах, так не раз ночували. І ми зараз віддячуємо долі, що нам посилали хороших людей. Ми стаємо такими людьми, ми приймаємо таких людей. І мені здається, що це наша така фішечка. А чи от ті люди, які зараз до вас приїздять, як туристи, так? Чи помічаєте ви якусь відмінність від тих людей, скажімо, що були до війни, психологічний стан, можливо, діти, вони ж теж змінилися? Процитую одну туристку, яка приїхала, сама переселенка з Запоріжжя. Цитата. Сергій, вперше, вона, її подруга і їх двоє дітей, що вперше з 24 лютого ми по-справжньому відпочили. І мені ця фраза дуже так запам'яталася, що дійсно тут люди, які приїхали, вони вперше так би видихнули нормально,
відчули, от, що є в Україні от якісь такі енергетичні, душевні місця, де можна повністю розслабитись і про все забути. Якщо брати розвиток зеленого туризму і те, що ви мандрували Європою, що найбільше хотілося би запозичити і щоб воно було тут у вас? І чого ще немає? В першу чергу, я вважаю, що нам бракує якоїсь такої зрозумілої так якби мережі сільського туризму, мережі маршрутів туристичних. Воно якось так там все є, але не запаковане в якийсь один туристичний продукт. От на питання конкретне, от що у вас подивитися на Поділлі, має бути якась конкретна схема. От в нас якесь таке ще є розгалуження. Кожний трошки по собі. І кожен сам по собі. Так, воно то об'єднується. Тільки в об'єднанні сили. Оце то, чого нам не вистачає, на мою думку. Європейці набагато вміють більш кооперуватися. Ну і трошки сервісу додати. Зелений туризм живе? Зелений туризм мало того, що живе. Я думаю, у нас буде бум зеленого туризму. Справа в тім, що в Європі нема справжніх сіл. Криницею крутити, воду добувати, це для них вау. Тобто в Україні, насправді, в тій нашій так званій відсталості, що десь в цьому є фішка. Тобто якщо наше село навчиться, що оцю нашу сільське життя можна продавати за гроші європейцям, показати їм, що можна косою звичайно, не мотокосою, не бензокосою, а отою косою, і дати їм шматок викосити землі, того поїдуть обов'язково. Тому зелений туризм в Україні він мається до добре. І навіть це може бути одна з головних наших експортних, можна сказати, фішок. Тобто вся Європа буде їздити, по-перше, після війни, я впевнений в цьому, дивитися, що ж то за Україна така. Що ж то за така героїчна нація? Дайте поїдемо, подивимося на них. Ось буде бум після війни, це 100%. І це дуже великий шанс для розвитку села українського. Дякую за розмову, дякую за ту віру. Головне тепер дійсно перемога, мир і розвиток України. Дякую, все буде туризм. Все буде туризм і все буде Україна. Сьогодні ми перебували у селі Граївка Старовшицького району Хмельницької області. Розмовляли з Сергієм Толстіхіним. Він є експертом розвитку туризму у громадах. І ви почули, власне, його думку, як розвивається зелений туризм в реаліях війни.